вдалий результат злагодженої роботи Сил оборони України. В нашому Генштабі підтверджують, що вражено черговий стратегічний об'єкт російських окупантів. Сьогодні вночі завдано удару по нафтобазі «Польова». Це Курщина, область поки що Російської Федерації. За інформацією нашої розвідки, в районі розташування об'єкта працювали засоби протиповітряної оборони ворога. Подальшому зафіксовані потужні вибухи та пожежа, ймовірно, зайнялися ємності з нафтопродуктом. Нафтобаза «Польова» складається з 11 резервуарів загальним об'ємом 7 тисяч кубічних метрів та використовується, зокрема, й для забезпечення потреб Збройних сил Російської Федерації. Завдання в рамках єдиного замислу виконано силами і засобами Служби безпеки України СБУ. У взаємодії з іншими складовими Сил оборони завжди діємо спільно. Окрім цього, наявна інформація про потужні вибухи в районі електропідстанції в Курській області. Детальна інформація, зауважують у Генштабі, щодо наслідків ураження обох об'єктів наразі уточнюється. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити РФ припинити збройну агресію проти України. Далі буде. На Курщині дійсно була вибухова нічка. Курську область РФ атакували безпілотники і палала ось ця нафтобаза. В ніч на 28 липня в Курській області Російської Федерації сталися вибухи внаслідок атаки безпілотників. Також у кількох районах спалахнула пожежа, зокрема на нафтобазі. Про це повідомив і губернатор Курської області Олексій Смірнов і низка російських медіа. Російський чиновник заявив, що в регіоні сили засоби були приведені в готовність через загрозу атаки безпілотників і закликав жителів Курської області до пильності. Згодом Смірнов визнав наслідки на землі. Сьогодні вночі, пише він, зараз покажемо, українські безпілотники атакували нафтобазу в Курському районі. Зайнялися три резервуари з паливом. Ніхто з мешканців та працівників промислового об'єкту не постраждав. У боротьбі з вогнем задіяні пожежні команди у складі 82 рятувальників та 32 одиниць спецтехніки. Наразі ліквідовано пожежу на одному резервуарі, писав Смірнов зранку. Гасіння тривало. І подякував вогнеборцям за мужність і самовіддану працю. Телеграм-канал «Астра», посилаючись на місцевих жителів, також повідомляв, що нафтобаза спалахнула вночі в Курській області після атаки саме безпілотників. Стверджується, що атаковано нафтобазу ТОВ «Польова» в селі Польова Курського району. Курські канали також писали про пожежу у житловому будинку в Медведському районі. 15 лютого 2024 року нафтобаза ТОВ «Польова» вже була атакована дронами. Тоді спалахнули два резервуари з дизельним паливом на 1000 кубічних метрів та 400 кубічних метрів відповідно. Міністерство оборони Російської Федерації традиційно відзвітувало протягом минулої ночі при спробі київського режиму здійснити терористичну атаку із застосуванням безпілотних літальних апаратів, звісно, хто ж як не ми, по об'єктах на території Російської Федерації черговими засобами ППО буцімто було перехоплено і знищено 5 безпілотників над Білгородською та 2 безпілотники над Курською областями. Але бачимо, що та пожежа на нафтобазі, ті 11 резервуарів, які там знаходяться, вже явно всі не в доброму стані, свідчить про те, що збивали, присікали, зупиняли, але якось, очевидно, самою нафтобазою, як завжди. Ось таке. Дискотека ПВО завжди триває на території Російської Федерації, а ми виступаємо там прямими діджеями. В Defense Express заявили про рекордний удар по Російській Федерації. Дрон Сили оборони України вперше подолав відстань 1800 кілометрів, щоб уразити російський аеродром Оленя. Удар по російському аеродрому Оленя в суботу 27 липня став рекордним за відстанню для українських дронів, заявив військовий експерт Defense Express Іван Киричевський. Поки що немало відомо про результати атаки наших дронів на аеродром Оленя, втім, що цікаво, українські дрони на відстань 1800 кілометрів ще не долітали. Якщо навіть дуже примітивно рахувати відстань від державного кордону, то це для Сил оборони є рекордом, сказав Киричевський. При цьому він зазначив, що результати атак по військових цілях на території Росії відразу виявити складно, однак російські окупанти з часом самі можуть все злити, здати і розкрити деталі. Зокрема, коли ми ударили по аеродромах Енгельс і Дягилєво, то була інформація, що пошкоджено один Ту-95 та Ту-22М3. А через півроку росіяни відкрили справу про ці удари, де заявили про 8 пошкоджених бомбардувальників. Тому, думаю, згодом ми дізнаємося більше про атаку на аеродром Оленя. Але сам факт, що в нас з'явився далекобійний дрон, який має відстань ураження як ракета «Томагавк», такий собі «Томагавк» з крилами, і росіянам від цього дуже недобре.
А чим їм гірше, тим нам краще, бо не ми ту війну починали. Нагадаємо, що в ніч на 27 липня та вранці цього ж дня внаслідок операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України були атаковані військові аеродроми в місті Енгельс Саратовської області, військовий аеродром Дягилєво в області Рязанській і аеродром Оленя в Мурманській області. Крім того, в результаті атаки дронів камікадзе було уражено нафтопереробний завод в Рязані. Одним з попередніх найбільших за відстанню ударів українських дронів був удар, нагадаю, по заводу зі збирання шахедів у російському Татарстані, які розташовані за 1200 кілометрів від кордону з Україною. А максимальною глибиною до сьогоднішнього дня був удар по загоризонтній РЛС типу Воронеж ДМ. Пам'ятаєте, біля російського Оренбурга там дальність складала орієнтовно 1500 кілометрів від лінії державного кордону. І все це за те, що російські війська продовжують обстрілювати наше мирне населення і гатити по наших мирних містах і продовжувати свою криваву війну. Російські війська атакували Україну ракетою Х-59 та 8 дронами камікадзе. ППО не збила лише один безпілотник. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Дякуємо нашим силам протиповітряної оборони. В ніч на 28 липня року цього 2024 ворог атакував керованою авіаційною ракетою Х-59 із повітряного простору над акваторією Чорного моря та 8 ударними безпілотниками «Шахет» із мису Чау та Крим, розповів він. Як зазначив генерал, силами та засобами мобільних вогневих груп, сил оборони та підрозділів радіоелектронної боротьби повітряних сил Збройних сил України збито було керовану авіаційну ракету Х-59 та 7 безпілотників типу «Шахет». Майже всі повітряні цілі знищено в Одеській області, додав Олещук. 28 липня близько першої ночі в частині регіонів України оголошували тривогу через загрозу атак російських дронів камікадзе. Вже зранку в Одеській області працювала ППО через фіксацію в регіоні ворожого розвідувального безпілотника. Російські війська продовжують тероризувати Харківщину. Минулої доби, 27 липня, обстріли регіону продовжилися. Очільник обласної військової адміністрації Олексій Нігубов розповів про наслідки ворожих ударів станом на ранок 28 липня. Зранку росіяни вже вдарили кабом по Богуславці, пошкоджену сільхозбазу. У Малинівці внаслідок обстрілу частково зруйнована виробнича будівля. Також окупанти обстріляли кабами Москалівку, пошкоджено 4 будинки, господарчі споруди й автомобіль. На жаль, загинула 71-річна жінка. У селі Кругляківка внаслідок РСЗВ обстрілу зруйновано приватний будинок. Дістав поранення 54-річний чоловік. Стан постраждалого важкий. Також голова ОВА розповів, що на Харківському напрямку росіяни продовжували наступальні штурмові дії. Загалом було 9 бойових зіткнень. Бої тривали в районах Глибокого, Тихого та Вовчанська. На Куп'янському напрямку було 3 боєзіткнення. За добу українські захисники відбивали атаки військ Російської Федерації в районі Сіньківки. Росіяни вбили на Донеччині 5 людей, ще 15 мирних жителів поранили. Ось які воєнні цілі в великих кривавих лапках обирає ворог. Ну, вони ж кажуть, що вони б'ють по воєнних цілях, а бачимо, що по житлових будинках, сільгоспоб'єктах і просто по мирному населенню. Спочатку війни від рук окупантів в Донецькій області загинули понад 2100 людей та ще понад 5500 були поранені. За минулу добу, 28 липня, на Донеччині вкотре загинули та постраждали мирні жителі внаслідок регулярних обстрілів військ Російської Федерації. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Спочатку війни від рук окупантів в області загинули понад 2100 людей, понад 5500 були поранені, зауважує він. За минулу добу, 28 липня, в Донецькій області вкотре загинули і постраждали мирні мешканці, як бачимо. На Херсонщині теж неспокійно. Внаслідок російських обстрілів 4 загиблих та 4 поранених мирних жителів. На жаль, армія Російської Федерації поцілила просто по житлових кварталах, як вони, власне, і роблять весь час повномасштабного вторгнення. За минулу добу, 27 липня, на Херсонщині внаслідок російських обстрілів загинули 4 ні в чому не повинних мирних людей, ще 4 мирних мешканців дістали поранення, повідомив очільник вже Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Армія РФ поцілила в навчальний заклад, в житлові квартали населених пунктів області, зокрема, 3 багатоповерхівки та 18 приватних будинків. Внаслідок обстрілів пошкоджені газогін і приватні автомобілі. Також вночі окупанти здійснили через область чергову атаку безпілотниками по південних регіонах. Сили ППО збили один із шахедів, зокрема, і над Херсонщиною. Також росіяни випустили по Глухівській громаді Сумщини 12 ракет з РСЗВ «Град». Під час чергового обстрілу загинув 14-річний хлопчик. Поранення отримали 13 цивільних громадян, серед них 7 дітей. Про це повідомляє вже Сумська обласна військова адміністрація. Загалом, що минулої доби, станом на вечір вчора, росіяни обстріляли Сумську область 21 раз. Тут було зафіксовано 92 вибухи. Обстрілів зазнали 10 громад Сумщини.
Ситуація в енергосистемі України тим часом поліпшуватиметься, до позитивних новин переходимо, але давати точні достеменні прогнози зараз ніхто не береться, причина тому – загроза нових обстрілів Росії. Про це сказав міністр енергетики України Герман Галущенко. Ситуація буде поліпшуватися вже зараз, це вже відбувається, але знову-таки, каже він, давайте теж розуміти, що війна триває і, безумовно, масовані атаки, очевидно, будуть продовжуватися, тому у війні дуже важко будувати прогнози, говорить він. Міністр додав, що важливо зараз довіряти українським енергетикам, адже жодна країна світу навіть і близько не підходила до і не проходила те, що пройшли ми. Три зими ми пройшли, це четверта, тому я абсолютно впевнений в тому, що ми пройдемо. І якраз тут я завжди закликаю, покладайтесь на офіційні джерела, покладайтесь на енергетиків. Тому що сьогодні кожен енергетик насправді це герой, який просто він воює, якщо так можна сказати, на своєму робочому місці, іноді ціною власного життя, бо у нас теж є великі втрати в енергетиці. Але знову ж таки, давайте теж розуміти, що війна триває і, безумовно, скажімо, можливий вплив або масовані атаки, вони будуть, очевидно, продовжуватись. І залежить, який вплив ці атаки будуть мати на систему. Але бачимо, що дійсно і зараз вже ситуація покращується, і вже наша країна не живе без світла по півдоби і більше. Дякуємо нашим енергетикам за активну, динамічну роботу на відновлення наших енергетичних потуг, а ворогу бажаємо всього недоброго. Смертельний розгром майже сотні вагнерівців ось ворога й дістає, причому всюди, де б вони не були. У Малі повстанці розбили групу вагнерівців вщент. Серед вбитих і відомий пропагандист Російської Федерації, ба більше, один із, так би мовити, великогабаритних представників вагнерівців, принаймні про це повідомляв в ефірі нашим колегам з Радіо New Voice експівробітник Служби безпеки України Іван Ступак. Повстанський рух також заявив, що захопив бронетехніку, вантажівки і цистерни вагнерівців. Тих, хто ними був. В Африканській республіці Малі повстанці-туареги розгромили десятки солдатів хунти та найманців російської приватної військової компанії «Вагнер». Бої точилися два дні в прикордонному місті Тінзауатен біля алжирського кордону. Повстанський рух, постійні стратегічні рамки миру, безпеки і розвитку, таку назву він носить, також заявив, що захопив бронетехніку, вантажівки і цистерни. ЗМІ повідомляють, що група бойовиків «Вагнер» та військ хунти пересувалася на китайській бронемашині та позашляховиках за підтримки ударних гелікоптерів. Колона ПВК «Вагнер» потрапила в засідку до Малі, десятки вбитих. Зет-блогери ниють, виють, рвуть і метають і пишуть про загибель автора каналу «Грейзон», зокрема серед них. Канали, пов'язані з ПВК «Вагнер», російські воєнкори, Reuters та AFP повідомляють, що колона урядових військ та російських найманців була розгромлена в бою з туарегами, сепаратистами на півночі Малі. У мережі публікуються, як бачимо, фотовідео із убитими найманцями. Як каже Ступак, їх нашинкували просто як курчат для КФЦ. А також з тими, хто потрапив у полон. Це справді правда. В Малі багато вбитих і полонених наших хлопців. Хлопців з Вагнера потрапили в засідку, пише пропагандистка Анастасія Кашеварова. Той є з позивним Русич, просто затятий неонацист і воєнний злочинець РФ, писав, що я готовий просто готовий поїхати сам, зібрати на чартері хлопців, які можуть допомогти тим, хто ще там залишився в живих, якось вибратися. Також, на жаль, в бою загинув наш добрий друг, адмінканалу «Грейзоун», позивний «Білий». Загинув гідно, зі зброєю в руках. І належить, як і належить воїну, пише ось цей канал, де Шерга Русич. А що він взагалі в Малі робив? Та почнемо з цього. Цю інформацію підтверджує пропагандист Ігор Димитрів, назагал всі. Також у мережі публікують фото передбачуваного адмінканалу «Грейзоун». Якщо ця інформація відповідає дійсності, то канал вів 31-річний уродженець Липецької області Микита Федянін. Канал «Святоша мовить» стверджує, що окрім Федянина в Малі загинув ще один відомий командир Вагнера, про що говорить і Іван Ступак, Антон Єлізаров, клич з позивним «Лотос», який керував в ході вторгнення Російської Федерації в Україну наступом на Соледар та Бахмут. Бачите, божа кара від рук туарегів дістала його в Малі. Теж непогано. Зато великі наслідки отримав. Розгром колони малійських військ підтвердив у розмові з AFP і місцевий чиновник. Військові втратили вбитими не менше, ніж 17 людей, заявив він виданню. Зет-канали пишуть близько про 50 загиблих. Російські найманці присутні в Малі з 2021 року. У 2020 році влада в країні в черговий раз захопили військові, а через рік хунта запросила для забезпечення безпеки ПВК «Вагнер», зазначає російська служба BBC. Водночас армія Малі наголошує,
наголошує, що в боях втратила двох своїх солдатів, ще 10 зазнали поранення. Однак при цьому, як зазначається, було ліквідовано щонайменше близько 20 повстанців. Відомо, що під час виконання місії розбився один із гелікоптерів армії. Це сталося в місті Кідал. Жертв не було. Тим часом в російських пропагандистських каналах шириться інформація про загибель ось цього автора пропагандистського каналу «Grey Zone». І він брав участь активно в так званій СВО, нагадаю, тому отримав по заслугах. Ну, і як каже Іван Ступак, ймовірно, це взагалі приурочено до річниці і бунту, і за менш ніж за місяць вбивства в останньому його польоті Євгена Пригожина. Можливо, це самі російські, російська кремлівська кліка ось так прибирає залишки Вагнера, навіть малі, щоб їм і не пахло. Ну, а можливо, якось попрацювали і добрі господні служби і нашої країни. Невідомо, є кілька версій того, що відбувається. Будемо в ході ефірів розбиратися із ними. Але чим менше ось таких вбивств на світі, тим якось дихати спокійніше. Тим часом суд в російському Ростові-на-Дону виніс вирок колишньому найманцю угруповання ПВК «Вагнер» Андрію Желудкову. Зараз ця історія покаже нам їхні справжні обличчя, ось чому їх божа кара і не тільки всюди настигає. Він посперечався, це Желудков, про війну в Україні з незнайомим літнім чоловіком і побив його. Ну, це ж вони, так вони і діють, колишні воєнні злочинці і в'язні. Пізніше потерпілий помер від отриманих ушкоджень від Желудкова. Суд відправив колишнього вагнерівця в колонію суворого режиму. Знаєте, не на пожиттєве, не на 15-20 років, а всього на 4. А також зобов'язав, правда, заплатити 333 тисячі рублів синові загиблого як відшкодування моральної шкоди, повідомляє проєкт російської служби Радіо Свобода «Кавказ Реалії». За даними слідства, на зупинці в центрі Ростова п'яний Желудков взяв і побив літнього чоловіка, бо той нібито став висловлюватися нецензурною лайкою, ображати його і всіх учасників бойових дій, тобто кривавої війни. Жертва побиття померла в лікарні буквально швидкої медичної допомоги. Причиною стала закрита черепно-мозкова травма і забій головного мозку. Це ж як треба було бити літню людину. Найманцю на загал так-то загрожувало до 15 років в'язниці, але пом'якшувальними обставинами суд визнав позитивну характеристику екс-найманця Желудкова. Сказали, молодець, побив, забив мало, бо участь брав він у війні проти України і мав ще бойові нагороди. Бачите, хто у них там герой? Це не перший далеко випадок, коли колишніх найманців ПВК «Вагнер» звинувачують у скоєнні тяжких злочинів після завершення строкової служби в Україні. Раніше колишнього найманця угруповання ПВК «Вагнер» засудили до 7 років позбавлення волі за вбивство матері трьох дітей. 7 років за вбивство матері трьох дітей. За даними слідства, підсудний залишив жінку після вбивства автомобіля і підпалив ще транспортний засіб. Ось так. Але що ж, це ж у них такі герої, розумієте, їм пам'ятники ставлять. Правда, потім їм в ті пам'ятники дещо вставляють і дещо їх поливають, як то Пригожину, да? Але все ж таки судова система, правоохорона і на загал кремлівська вертикаль, таких як найманці Вагнер, колишні зеки і вбивці чині, колишні і майбутні, вони їх поважають. Бо такі ж самі. Повбивають один одного, в принципі, всередині самої Росії. Чим більше гризуться, як то кажуть, тим нам краще. Тим часом Росія не лише залишки своїх кораблів рахує, а й не може дорахуватися авіації. Зараз це не тільки про бомбардувальники, які нищаться завдяки успішним ефективним ударам наших Збройних сил України, а й на загал про цивільну авіацію, в якої теж через західні санкції неспроможності і вчасно ремонтувати, будувати, використовувати якісні компоненти, постійні проблеми. Число аварій суперджетів російської супер як підскочило на 115% саме після санкцій Заходу проти російської авіації. Кількість авіаційних подій за участю суперджетів збільшилася більш ніж удвічі за останні 2 роки, повідомляє профільний канал «Авіаінцидент». Згідно з його підрахунками, у 2021 році суперджети ламалися не менше 134 разів, але насправді це було мало, тому що 2022 року ця цифра вже виросла до 181. 2023 року 289 було різних технічних пошкоджень і поламок в суперджетів. Порівняно з 2021 роком зростання склало, як можна порахувати, в принципі, і без калькулятора, 115%. При цьому до цієї статистики ще не входять інциденти, викликані зовнішніми факторами, наприклад, зіткнення з птахами. Пам'ятаєте, вони люблять постійно налітати один на одного. Найчастіше за згаданий період у суперджетів ламалися двигуни та шасі. Суперджет першого покоління, сухий суперджет 100, який зараз і літає в наших авіакомпаніях, ще не імпортований. Він майже на 100% складається з імпортних комплектуючих, які не виробляються на території Росії. А це означає, що з погляду технічного обслуговування та забезпечення складу запчастин, суперджети, Боїнг, Ербас – це все іномарки. І, звичайно, в умовах тотальних санкцій добувати запчастини нам доводиться за так званим паралельним імпортом, пояснюють
пишуть аналітики російські, і зокрема редактор порталу «Авіару» Роман Гусаров. Ось так, бачите, санкції працюють. Хто б там що не думав, хай може не прямо на завтра, не прямо за годину, але методично точкова ця тактика тисячі і більше порізів дає своє. Всі перераховані літаки, включаючи суперджети 100, збираються з тих компонентів, що виробляються по всьому світу, зауважують на Росії. Зараз на суперджет, як і на Boeing, на Airbus, встановлюються ті самі запчастини від тих же виробників. Російський авіапром зіштовхнувся із серйозними труднощами, нагадаю, після введення санкцій проти Російської Федерації через те, що Московія і розпочала проти нас криваву війну. Санкції суттєво обмежили доступ до зарубіжних компонентів та технологій, що ускладнило виробництво та обслуговування літаків. Особливо сильно обмеження вдарили по проекту «Сухий Суперджет 100». Цей лайнер був розроблений з використанням великої кількості імпортних компонентів і після введених санкцій він відчуває серйозну нестачу ключових деталей. Обмежувальні заходи на постачання з країн Європи та Сполучених Штатів Америки змусили російських виробників шукати альтернативні джерела комплектуючих, що потребувало часу та значних фінансових вкладень. За обслуговування, проєктування та виготовлення деталей для двигунів СЕМ-146, встановлених на суперджетах, відповідала французька компанія «Safran», яка в березні 2022 року взяла і вийшла, очевидно чому, зі спільного підприємства з ОДК «Powerjet» та припинила підтримувати роботу агрегатів. Російські виробники, попри те, як вони скільки не хваляться, так і не змогли імпорту замістити двигун. Торічного серпня їхній Мінпромторг показав перший політ суперджету 100 з вітчизняними компонентами. Зазначалося, що в літаку замінили близько 40 систем та агрегатів, включаючи авіоніку, шасі та систему електропостачання. Проте двигун залишився ще на тому літаку франко-російським. Санкції також вплинули на обслуговування та ремонт літаків, що вже експлуатуються. Авіаційні компанії стикаються з дефіцитом запасних частин та обладнання для підтримки своїх повітряних суден в робочому стані. І щоб далеко не ходити, буквально сьогодні в Карачево-Черкесії впав легкомоторний літачок. Ось так. Все відбулося, відбулася ця подія, повідомляє російський телеграм-канал «Рідовка», краще який називати «Гнідовка». А відбулася ця подія біля Червоного кургана, ось так там. На борту перебувало двоє людей, повідомляється про те, що обидвоє вийшли, принаймні, станом на зараз. Причини того, що в Карачево-Черкесії впав легкомоторний літак, ще наразі встановлюються. І рятівники вже їдуть на місце ось цієї події і сподіваються якось їх там встановити. Вже повідомляє пізніше регіональне міністерство надзвичайних справ Російської Федерації про те, що одна людина все-таки загинула, а ще одна постраждала при падінні літака в Карачаєво-Черкесії. Ну, бачимо, що в них постійно, просто по кілька разів на тиждень ми повідомляємо про те, що цивільні авіації, не слава Богу, а воєнні так тим паче, і не можуть вони якимось чином ремонтувати і підтримувати в належному технічному стані свою авіацію. Все буде виправлено. Трамп заявив американцям, що, в принципі, вони можуть не переживати. Він такий самий диктатор, як і аналогічні по світу. А це вже інтерпретую я. Сам Трамп заявив американцям, що їм не доведеться більше голосувати в майбутньому. Просто не треба. Кандидат президента від республіканської США уже взагалі не приховує, очевидно, своїх намірів і говорить про те, що якщо його кандидатуру підтримують на виборах в листопаді, то це буде останній раз, коли взагалі доведеться голосувати американцям. Про це повідомляє видання The Guardian. Християни, виходьте, голосуйте. Тільки цього разу вам більше не доведеться цього робити. Що 4 роки і все буде виправлено, все буде добре, вам більше не доведеться голосувати, мої прекрасні християни, говорить Трамп у заключній хвилині свого виступу на зібранні релігійних консерваторів у п'ятницю ввечері. Як пише The Guardian, у політичних колах на заяву Трампа відреагували з жахом. Це не витончений християнський націоналізм. Він говорить про те, щоб покінчити фактично з нашою демократією і встановити християнську націю, написав у мережі X адвокат з конституційних і громадянських прав Ендрю Зайдель. Але що якщо я хочу знову проголосувати? Мене завжди виховували, що ми можемо голосувати знову і знову. Це Америка, написав актор Морган Фейрчайлд у мережі X. Іншими словами, Трамп ніколи не покине Білий Дім, якщо його переоберуть, говорить юридична коментаторка NBC Кеті Фанк, повідомляє нам видання The Guardian.